Сполучені Штати Америки заявили про напад на свої бази на північному сході Йорданії поблизу сирійського кордону. Про це повідомляє Bloomberg. За інформацією Сполучених Штатів, через удар загинули троє і отримали поранення ще 25 американських військових. За інформацією видання, цей удар ставить адміністрацію Байдена перед великим викликом. Bloomberg пише, що Штати можуть завдати таємного удару у відповідь по Ірану. Американський президент Джо Байден підтвердив загибель трьох військовослужбовців і запевнив, що Штати готові завдати удару у відповідь. Закликав відповісти на обстріл і сенатор Ліндсі Грем. Про це пише політика. Сенатор від штату Південна Кароліна висловив впевненість, що іранський уряд розуміє лише силу. Це цитата. Іран заперечує свою причетність до нападу на військову базу США в Йорданії. Про це повідомило постійне представництво країни при ООН. Цей напад став першим випадком загибелі американських військовослужбовців від ворожого вогню на Близькому Сході від початку війни в секторі Гази. І ось про все це будемо говорити з Сергієм Данилом. Це заступник Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, мої вам вітання. Добрий день. Хотіла запитати, наскільки для Сполучених Штатів цей удар так по військовій їхній базі в Йорданії став несподіванкою? Вони очікували, не очікували такого кроку з боку Ірану? Ні, не очікували. Більше того, там неподалік від Тауер-22, власне, базі, по якій було завдано удар, там інша база, значно більша, яка забезпечувала 50-кілометрову зону безпеки навколо цього об'єкту, і попередні вони збивали. І якби очікували, то не було приміщення військовослужбовців в одному місці, бо, власне, враження відбувають. І за чого такі великі жертви, бо удар прийшовся по приміщенню, там намет чи цей будиночок переносний, в якому якраз відпочивали військовослужбовці. Тому так багато постраждали. Ну, ні, не очікували. Іран, звісно, все заперечує, але чому він вдався до такого кроку, яку мету він міг переслідувати? І він ж розуміє, усвідомлює, що може за цим у відповідь послідувати. Чи вони вважають, що знову зійде все з рук? Ну, по-перше, вони вважають, що це не вони. Про що вони заявили? Розбирайтеся з іракцями, з Китаєм, Хізбала. Це така маріонеткова іранська організація в Іраку. От, а по-друге, зараз іде тестування червоних ліній, що вже можна, що ще не можна. І ця конфронтація, вона наростає. Ну і не можна виключати, теоретично принаймні, що вони не розраховували на такий ефект, що вони вразять американських військовослужбовців. Вони вважали, можливо, думали, що цей дрон зіб'ють, наприклад. Тобто, ну, якихось 5-10% на такий варіант теж можна залишити. Тобто, для що вони так влучать, і стільки буде і загиблих, і постраждалих з боку Ірану, це теж не очікували? Тобто, для них це самих став, ви вважаєте, несподіванкою, пане Сергію? Певним чином, так. Я кажу, що це не самий ймовірний варіант, але і такий варіант теж треба мати на увазі. Він можливий. Бо якщо подивитися, навіть обстріли балістикою американських баз в Ірану, вони робили так, щоб ці удари були поруч, але не по об'єктам, в яких можуть постраждати американські громадяни. Тобто до цього дня вони дотримувалися червоних ліній. Глава Пентагону сказав, що буде відповідь. Байден каже, що буде відповідь. Республіканці закликають Білий Дім відреагувати і відповісти, так? Яка може бути відповідь з боку Сполучених Штатів та Америки? І що це може бути насправді з боку Сполучених Штатів Америки? Ну, як попередні рази, це можуть бути удари по військовій інфраструктурі. Там десяток угруповань, схожих на Хізбала. Одна називається Катаєб, Хізбала, ну і так далі. Ну, от, може бути, але іранці їх зараз об'єднали в одну якби парасолькову структуру, яка взяла на себе відповідальність там сили опору Іраку. Можливо, удар по якійсь військовій інфраструктурі цих військових угруповань.
Але а це буде адекватною відповідь за те, що загинули американські військові, троє загинули, 25 поранених. Чи це не буде адекватною відповіддю? Оце зараз дебатується, наскільки це адекватна буде відповідь. І в Сполучених Штатах, і серед військових є голоси про те, що треба дарити, власне, по корпусу вартових, оскільки він несе відповідальність, і вони це все санкціонували, організовували. Ну, тут думки розділилися, це залежить від адміністрації Байдена, персонально від Байдена, чи наважиться він на такий крок. А він взагалі може на серйозний крок в цій ситуації наважитися? Чи все ж таки, от як ви кажете, в межах того, що і раніше було, і не більше? Ну, поки більшість оглядачів регіональних вважає, що не наважиться. Але побачимо, це світ мінливий. Минулий раз, коли американці попереджали, ну це було при Дональді Трампі, щоб корпус не втручався і не завдавав ударів. Після того, як корпус не дослухався, Касем Сулеймані, начальник експедиційного корпусу «Аль-Кудс», був знищений. Почула. Пане Сергію, дуже дякую вам за включення. Я вам нагадаю, що це був Сергій Данилов, заступник Центру близькохідних досліджень.